Ukrainian Karate Federation. Spirit of mind and traditions. Яка боротьба точиться за ці от позиції? Всі мріють про Токіо 2020. Анжеліка Терлюга на ваших екранах. Зйомлює фірмену грому ваше. Зрителі скажуть, що це удар ногою. Ефектний. В основному тільки в карате. Это получается лучше всех в мире. Что? Концентрация. Анжеліка Терлюга, місто Одеса, у тренера Морозова займається. Ось наша команда вивів на поєдинок Антон Нікулін Анжеліку, головний тренер збірної України. Да, ну ми вже слышали голос трибуни Дениса. Смотрим. У нього більш агресивний стиль. Не любить працювати вторим номером. Так, ще одна, можливо, рукою, а потім буде пытаться вже ногу. Я думаю, болгарка буде тримати більш длинну дистанцію, затягувати в позднее время этот бой, потому что вначале невыгодно делать атаки. Бояться ее эту переднюю ногу. Ліка вище на зріст, легко дуже рухається на ногах. От зараз намагається українка спровокувати суперницю на атаку. Ні. Думаю, болгарка буде все время ходити від активних действий. Затягивать, потом пытаться сделать одну неожиданную атаку. Пара техник мы от болгарки не увидим. Зробляє балтер. И півтори хвилини до кінця. Неожиданно. Публіка поки що не працює ногами практично. Зараз буде чекати, щоб болгарка от з угла вже. І от нога. Повтор, я так розумію, що вимагає українська сторона. Антон, так? Попросив повтор. Не було там, мені здається, влучання. Попало. Встигла заблокувати руками болгарська спортсменка ногу Ліки. Хвилина 11. Анжеліка поступилася Тубія Канс Туреччини, здолала іспанку, росіянку і німкеню на шляху до цього бронзового малого фіналу. Не йде в активні дії, все-таки ось цей один момент я його ждала. Зараз буде. Нужен бал. Але перевага першого балу залишається у болгарки? Да, але нужен бал стане легше. Возможно, варіант буде потім і рукою, і ногою. Зараз тільки вона рассчитує на 2 бали. З цього болгарка перекриває її атаки ногами, ламає її поєдинок. 3 секунди.
Ще один бал потрібно. Ну, от вибухнула, вибухнула на зустріч, і практично весь поєдинок сушила бій болгарка, і зараз вже веде 2-0. І ногу, і болгарка знає про цю ногу, прикриває. Три секунди, дуже мало часу, на жаль. Задоволена собою болгарка, здається, їй вдається здобути болгари попросили вже третє місце. Повтор. Болгарія здобуває бронзу. Як не прикро. З чотирьох поки що бронзових поєдинків, поєдинків за бронзові нагороди, в одному здобула нагороду українка Аніта Серьогіна. І три наші спортсмени поступилися в боротьбі, близькій дуже боротьбі, але, на жаль, зазнали поразок. Чекаємо бою Стаса Горуни. Ukrainian Karate Federation. Spirit of mind and traditions.